Софія приїхала складати математику з Ємільчинського району. Дівчина каже, на основну сесію не потрапила, тому що у ліцеї, де вона навчається, не встигли зареєструвати випускників на зовнішнє незалежне оцінювання. Втім, складати оцінювання у додаткову сесію, на думку дівчини, навіть краще, адже є більше часу, аби підготуватись. Я готувалася до математики. Надію, що я її складу. Ну, причин через наш навчальний заклад, але через це я не засмучуюсь. Думаю, що якраз більше часу було підготуватися, налаштувати себе, і я не переживаю. Книжки для підготовки, вчителі – оце все моя підготовка. Вже після виходу із аудиторії абітурієнти зізнаються. Завдання з математики цьогоріч були не надто складними, отож сподіваються, що своїх 140-150 балів наберуть точно. Ну, математики я не сильний, трішки готувався, пробував. Є завдання складні, є легше. Ну, розраховую на балів 130-140. Ну, останні завдання більш на розв'язування, трішки складні. Ну, дивлячись, які завдання попадаються. Завдання не дуже складні, ми все це вивчали, я все це розумію. І думаю, складу, але трошки паніка є. Всього математику у Житомирі складають 95 абітурієнтів. Право складати ЗНО у додаткову сесію мають ті, хто пропустив основне оцінювання через хворобу або ж з інших поважних причин, які підтверджені документами. В Житомирській області тільки три предмети можна буде здати учням, які в нас, верніше, абітурієнтам Житомирської області. Це сьогодні в нас математика, так, українська мова, література, українська мова і історія. Всі інші предмети прийдеться їм їхати до Вінниці. Тому що тільки один пункт тестування – там, де знаходиться регіональний центр. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.